Хмельничанин Олег Ємчук готується вперше у житті здати кров. Традиційні чай та печиво перед процедурою донації і чоловіка проводять до автоматичного сепаратора плазми. Процес отримання речовини, котра рятує життя, триває в середньому 40 хвилин. Для виготовлення ліків, щоб допомогти нашим хлопцям. Чесно кажучи, ніяк не уявляв, що це вперше. Ну, це не боляче. Сказали, кожних 2 тижні можна це робити. Уп'яте донором став нині Максим Стахов. Він один з перших учасників благодійного проєкту, який стартував сьогодні у Хмельницькому відділенні Центру служби крові «Біофарма Плазма». Я вважаю, що зараз під час війни кожен повинен хоч іноді здавати, ну, щоб допомогти військовим, пораненим. От. Я здаю ще й благодійно, ну, фонд «Волонтери Поділля». З цих коштів вони там куплять щось корисне для військових. З 2013-го рятує життя, здаючи кров, хмельничанка і волонтерка Анастасія Ярова. Ще кілька донацій, і вона стане почесним донором України. Нині переконана, її кров потрібна як ніколи. Бійцям у прифронтових шпиталях і цивільним, котрі отримали опіки та ураження шкіри. Кожен донор, який безоплатно погодиться здати кров, може перерахувати кошти за донації. Це 280 або 340 гривень, в залежності від розмірів зданої крові, на рахунок волонтерів Поділля. І в кінці кожного місяця ми будемо сумувати, яку суму коштів ми зібрали. Відповідно, ми будемо на неї закуповувати необхідні речі для наших захисників. Це може бути і тепловізори, генератори, медикаменти. Сьогодні благодійний фонд «Волонтери Поділля» підписав меморандум про співпрацю з Центром служби крові. З одного боку, пацієнти, поранені, люди України, вони отримують якісні препарати крові, які допоможуть в одужанні. З іншої сторони, ми таким чином наповнюємо благодійний фонд, фінансами благодійний фонд «Волонтери Поділля», оскільки кожна гривня зараз, яку ми збираємо, працює виключно на перемогу. За 2 тижні з моменту відкриття у Хмельницькому Центр служби крові прийняв більше 170 донорів, котрі здали понад 110 літрів плазми. Очікуємо більшої кількості, звичайно, тому що в день можемо прийняти більше 100 донорів. Зараз поки на регулярній основі в нас орієнтовно в середньому 20 донорів приходить в день. З 1 літра плазми можуть виготовити препарат «Альбумін» в кількості однієї дози, це є 100 мл. Раді бачити будемо наших донорів в Хмельницькому відділенні «Біофарма Плазма» за адресою Прибузька, 11. З 8 до 14 прийом донорів. На сторінках у соцмережах волонтери Поділля щомісяця звітуватимуть про кошти, зібрані в рамках благодійного проєкту, і те, на які потреби військових їх спрямували. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.